Друзі, всіх вітаю! Слава Україні! Я Олександр Алфьоров, український історик, і сьогодні я вам розповім, що ж хоче Лукашенко від України, яким чином він задіяний в системі перемовин, яким чином він задіяний в системі цієї війни. Отже, спершу я наголошую, що проголосила незалежність Білорусі 25 серпня 1991 року, відразу після України. Але історія державності Білорусі трошки глибша. Ми говоримо про Полоцьке князівство, це 10 сторіччя. Ми говоримо потім про Велике князівство Литовське. Ну і державність Білорусі розвивалася достатньо в різному від України темпі. Але в 1918 році, в березні, Білорусія проголосила свою незалежність 100 з гаком років тому і утворила так державу, що мала назву Білоруська Народна Республіка, яка проіснувала трохи більше 6 місяців і згодом була окупована більшовиками. Тож Білорусія, як і Україна, окупована більшовиками, комуністами, не тодішніми росіянами, знаходилася в складі СРСР, а потім вона, як і ми, вийшла зі складу в 91-му році. До 1994 року все начебто розвивалося нормальненько, поки в 94-му році до влади не прийшов Лукашенко, Олександр Григорович. І зараз я розповім вам, що ж сталося далі з білорусами. Отже, Лукашенко став правити державою, і його називали останній диктатор Європи. Ми зрозуміло, що говоримо про європейські країни, це от наш рубіж, Україна, Білорусь, бо Російська Федерація – це євразійська країна. І от, власне, Лукашенко, так би мовити, прикрутив всі можливі гайки національної ідеї. Отже, державні мови – білоруська та російська, проте викладали російською, подекуди почали кампанії за те, що білоруська мова не є людською мовою. Отже, було все, власне, як в Україні за часів правління Януковича. І що відбувається далі? Лукашенко у 2000 році створює разом з Російською Федерацією так звану союзну державу, тобто таке об'єднання над двома державами – Білорусію та Російською Федерацією. Воно не діяло, держава ця не була створена як така, але це був початок, власне, падіння Лукашенка вже як людини моральної. Адже Білорусія тоді відкрила кордони Російської Федерації. І, що найцікавіше, ми говоримо про те, що саме тоді Лукашенко починає маніпуляцію з виборами. Це вибори 2000-х років, і нещодавні вибори. І от що відбувається зараз? Коротко і тепер пояснюю. Лукашенко створив все, щоби на нього орієнтувалися українські комуністи, соціалісти, говорили, як добре в Білорусі, про білоруську молочку, так, яку робили в Україні, але, так би мовити, брендинг її створювали за рахунок Білорусі, якоїсь аморфної влади, якоїсь міцної, якоїсь проквітаючої країни. Але насправді це все бред. В Білорусі Лукашенко орієнтувався на населення сільське, міське населення, намагався пригнічувати і пригнічував його в контексті, звісно ж, боротьби з опозицією, боротьби з білоруською демократією і, власне, будь-які спроби патріотизму в Білорусі, які йшли в розріз з політикою Олександра Лукашенка, вони, звісно, наражалися на тюрми. І я вам зауважу, що дуже багато білоруських опозиціонерів і до цього часу сидять в тюрмах або ж виїхали за кордон, починаючи ще з початку 2000-х років, а дехто із 90-х. Так от, тепер відповідь на питання, що ж хоче Лукашенко від українців, що хоче Білорусія. І тепер головна теза. Друзі, ніякої держави, країни під назвою Білорусь вже не існує. Існує генерал-губернаторство Білорусь в складі російської сучасної необільшовицької імперії. Вся історія визвольних змагань білоруського народу, їхній патріотизм, їхньої культури зводиться до того, що вони є тепер звичайною губернією. І коли б ми, і що б ми не говорили про президента Лукашенка, якого не визнають в Європі, що б ми не говорили про державні кордони Білорусі, ви бачите самі, що саме з державних кордонів Білорусі заходять війська до України, саме звідти ведеться обстріл. І ця теза, яку я ще нещодавно висловлював до активної фази цієї війни, нашої України-російської війни, яка триває 8 років, Лукашенко – це вже остаточно генерал-губернатор Путіна, і він виконує суто його забаганки. У Лукашенка немає далі жодного шляху, як потрапити так само в Гаагу, або ж бути сміливцем і позбавити всіх нас свого диктату, і білорусів в тому числі.
Тому, друзі, відповідь дуже проста. Відео достатньо коротеньке. Білорусі не існує, існує генерал-губернаторство Білорусь в складі Російської найбільшовицької імперії. Дякую, що подивилися це відео. Дивіться і далі мої відео інші про те, що хоче Путін від України, які культурні маніпуляції він створює. Ну і власне, що таке руський мір, який є фейком для всього світу. Дякую і тримаємося. Слава нашим героям, слава Збройним силам України, Національній гвардії, азовцям, слава всім нашим воякам, які захищають сьогодні нашу державу. З вами був Олександр Алферов, український історик. Переможемо!